цього свята у селі чекали. Спочатку відкрили майданчик. Слід зазначити, що ніяких виголошень не було. Просто влада перетнула стрічку та дала можливість дітям розпочати перший турнір на новому майданчику. Однак спочатку керівники області та району самі спробували ворота на міцність. Опісля всі присутні відкривали нову роздягальню та нові трибуни із пластиковими сидіннями. А вже потім на полі розпочалося справжнє свято. Приїхали привітати гостей представники влади з обласного центру та народні депутати. Голова обласної ради Василь Скрипничук, заступник голови облдержадміністрації Ігор Зварич та народний депутат України Руслан Зелик зазначили, що Коломийщина завжди вміла проводити такі святкування на найвищому рівні. А тут ще відкриття сількох споруд. Прийміть найщиріше привітання з вашим сільським святом, з днем першої писемної згадки, яка датується 660 років назад. Хоча очевидно, що село Воскресинці має більш старовинну історію, бо вивчаючи її, можна знайти згадки уже на початку тисячоліття про монастир, який був в цьому краю. Я вітаю вас сьогодні з святом Петра і Павла, наших верховних апостолів. Бажаю, щоб вони дбали про ваше це свято і опікувалися ним. Передаю вітання від усього депутатського корпусу Івано-Франківської обласної ради з найкращими побажаннями. Мені випала велика честь і приємна місія передати вітання жителям села від голови обласної державної адміністрації Михайла Васильовича Вишеванюка, який, на жаль, не може бути на сьогоднішньому святі у зв'язку з відрядженням. Щирі слова вітання передають вам члени колегії обласної державної адміністрації і всі ті, хто знає про сьогоднішнє свято. Бог почув ваші молитви і благословив сьогоднішнє святкове дійство прекрасною погодою, прекрасними подіями, яким можна не лише гордитися, а й використовувати задля тих, для кого ми живемо. Ми живемо для дітей, ми живемо для молоді. Тож насамперед їм і вам, їхнім батькам, і дідусям, і бабусям, хотів би побажати щастя, здоров'я і найбільших успіхів в усьому і завжди. Щасти вам! Мені надзвичайно сьогодні приємно бути серед вас і привітати всіх Петрів і Павлів з святом. Але саме основне, хочу подякувати вам за те, що ви пам'ятаєте свої традиції, шануєте їх. Що ви пам'ятаєте, що перша писемна згадка про ваше село була 660 років тому назад. Сьогодні вже говорилося про Леся Гринюка, українського письменника, вашого земляка. Я думаю, що сьогодні треба ще сказати про ще одного українського письменника, який також походить з Воскресіни. Це є Михайло Гуцуляк. Сьогодні треба також сказати про сотника Української повстанської армії Петра Стербенюка. Сьогодні треба сказати, що в вашому селі ріс і виховувався також Євген Побігуший, полковник українського батальйону «Роланд». Батько його був у вас директором школи. Тому дякую вам за те, що ви бережете українські традиції. Серед багатьох гостей, що приїхали на свято, були й артисти з Росії. Вже третій рік поспіль на Коломийщину приїжджають друзі з Аксайського району Ростовської області Російської Федерації. І цього разу вони привезли чималий колектив аматорів. Ті з радістю вітали гостей свята. Одна калина за вікно, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Очолювала делегацію заступник голови Аксайського району Галина Косівцева. Керівник вже втретє на Коломийщині. Однак не перестає дивуватися творчості та щирості прикарпатців. Пані Галина зазначила, що для неї велика честь вітати воскресенчан та й загалом мешканців Коломийського району із святами. Наша дружба кріпка. От уже три роки ми обмінюємося колективами. І в цьому році, і в прошлому, і позапрошлому ми були у вас. І ваші актери, ваші люди були у нас, знайомились з нашою культурою, з нашим битом.
У нас очень много с вами общего, потому что мы славяне, мы дружны, мы говорим с вами на одном языке, мы с вами вместе общаемся. Поэтому вот сегодня, в день Петра и Павла, хотелось бы пожелать вам самого-самого доброго, поздравить Петров, Павлов и всех их детей с тем великим праздником, который сегодня есть. Радость мы делим с вами то, что 660 лет вашему селу. Справжніми господарями свята виглядали керівники району та села. Михайло Негрич та Богдан Болюк розповіли, що на Коломийщині надалі будуть проводитись такі заходи. Щороку в районі вводитимуть в дію нові спортивні майданчики та відновлюватимуться стадіони. Підтримав їх і міський голова Ігор Слюзар. Всі разом вони привітали присутніх на стадіоні у приміському селі. Я сьогодні хочу разом з усіма вами привітати нас усіх з гарним сьогоднішнім християнським святом, святом Петра і Павла. Ми сьогодні будемо мати гарний концерт з участю народного артиста України, заслужених артистів України, майже ціла десятка заслужених артистів України, які будуть висвітлювати свої самі кращі пісні для вас, шановні пані та панове. Сьогодні 660 років нашому славному селу Воскресінці. Село Воскресінці завжди було, є і буде патріотичним українським селом, де виросла ціла плеяда українських патріотів, яких знають не тільки в Воскресінцях, Коломиї, але далеко за межами нашої держави Україна. А тому сьогодні 27 поколінь виросло в цьому селі. 27 поколінь, які починали своє життя і тут гарно працювали для того, щоб була незалежна велика держава Україна. Дуже приємно, що ми сьогодні святкуємо День молоді і спорту, і це набуло міжнародного значення, бо на нашому святі є присутні гості з іншої держави. І тому за це свято, яке сьогодні ми святкуємо тут, на цій прекрасній прикарпатській землі, в цьому чудовому місті, в цьому чудовому селі, за нас будуть знати, що ми є такі в нашій дружній Росії. Тому дозвольте мені, перш за все, привітати у вас з величним християнським святом Петра і Павла. Усіх, хто тут присутній є, Павло і Петре, з іменинами вам. Міцного вам здоров'я, вам і вашим сім'ям. Всім гостям, які тут є присутні, також. Дуже приємно, що я можу рахувати себе і односельцем вашим, бо я ваш зять. І все, що сьогодні робилося, це робилось на моїх очах. І коли звертався голова ваш сільський за допомогу, чим міг, допомагав. Але приємно, що з'являються нові спортивні споруди, нові приміщення. Це говорить про те, що село живе. А якщо село живе, то воно завжди має світле, гарне майбутнє. І цього я вам всім бажаю. А потім розпочалася концертна програма, яка тривала до пізнього вечора. Окрім концерту, були передбачені спортивні змагання, авіашоу та фейерверк. А на сцені, окрім наших кращих колективів, виступали ще й знані в Україні артисти. Зокрема, вітали гостей свята заслужені артисти України Павло та Петро Приймаки, Михайло Попелюк, Алла Кобилянська, дует Писанка та народний артист України Богдан Сташків. З Воскресинців Богдан Малецький, Андрій Гарашчук. Програма «Події НТК».